Ми приїхали в Орлово. Якщо все нормально, зараз спробуємо піднятись на кліф Орловський. Пісочку важко ходити. Мама. Піднімаємось на кліф. Так, ми трошки піднялись. Тут така тропа. Можна, в принципі, з дитиною ходити, не страшно. А внизу там море. Ми вже десь на половину піднялись. Ми спустилися з кліфа, він позаді нас, ми виходили на самий верх. І зараз ще трошки погуляємо по пляжу Орлового.